Якщо ви вийдете за межі дозволеної території, вам доведеться покинути острів. Вам краще одягнути хіджаб. У нас були неприємні інциденти між ув'язненими та жінками-адвокатами. Ви хочете захищати людину, яка вербувала терористів для 11 вересня? Мохаммед Ульслахі, мавританець, в'язниця Гуантанамо. Це він завербував покидьків, що скерували літак твого друга у південну вежу. Це через нього ті люди опинилися в літаку мого чоловіка? Він за це заплатить. Якщо затриманий спробує вас атакувати, ми негайно прийдемо на допомогу. Я Ненсі Холандер, це моя помічниця, ми представлятимемо вас у суді. Наша ціль – смертна кара. Якщо щось пропустимо, він опиниться на свободі. До роботи. Подзвоніть за цим номером. Поговоріть з моєю мамою. Скажіть їй, не знаю, щось хороше. Американський уряд тримає у Гуантанамо 700 ув'язнених. Відколи це ми саджаємо людей у в'язницю без суду і слідства? Ми тут надовго. Звинувачення відмовляється показувати нам докази проти вас. Тут усе цензуровано. Усі питання до уряду. Усі ці роки мені кажуть, ти винна. Не у тому, що я зробив, а у тому, у чому мене підозрюють. Я не винна. Його допитували, його утримували проти його волі і за 6 років не висунули жодного звинувачення. Вам взагалі не принципово, на кого працювати? Я працюю не на нього, а на верховенство права. Ви не бачили того, що бачив я? У моїй країні усі знають, що не можна довіряти поліції. Але я й подумати не міг, що у Сполучених Штатах Америки мене чекатиме страх і насильство. Кілька безсонних ночей, нічого більше. Ніколи не брав участі у змовах, але, здається, я починаю розуміти, як це, коли усі змовились проти тебе. Я поясню, ти або з нами, або проти нас. Розкажи, що з тобою сталося, бо як мені тебе захищати? Ви просите мене потопити човен, у якому я сам пливу. То, може, він винен? Може і так. Але це наша робота. Мене осуджує власна сім'я. Що це за робота? Якщо я помиляюсь, то врешті-решт саме з мене спитають за це. З чого ти взяв, що ти кращий за нас? Я не вважаю себе кращим за будь-кого, у цьому і справа. Я 8 років мріяв опинитися у залі суду. І от коли я тут, мені страшно. Здається, я розумію, чому Гуантанамо побудували саме тут. Мій клієнт не підозрюваний. Він свідок. Містер Еслахі, підійміть праву руку та повторюйте за мною. Мавританець.